Доброго ранку, Іринко. Дуже до тебе чекали, тому що твою рубрику «Смачний ранок» полюбляють, мабуть, не тільки наші телеглядачі, а й вся наша знімальна група. Тому що, коли дивишся, як смачно ти готуєш, слинки течуть, але, знаєш, один недолік у твоїй рубриці є. Який? Коли дивишся такий голодний зранку, нічого не встиг з'їсти і просиш, Іринко, дай хоч шматочок, а вона там помахала тобі ручкою і сказала, смачного вам сніданку. Це стимулятор для того, щоб приготували і потім поїли. Ну, я нарешті дочекалася. Знаєте, сиділа та й висиділа, чекала на Іринку у гості з чимось смачненьким, і Іринка все ж таки вирішила зробити такий подарунок. Те, що буде смачно 100%, літо, готуємо сьогодні літній лимонад, я зараз експериментую з напоями, тому допомагай мені, будемо робити. Я готова допомагати, що нам для цього необхідно? Нам необхідно, тобто цей коктейль, подивіться, він на основі білого квасу. Ви можете приготувати його самостійно, можете придбати в магазині. Якщо немає часу, будь ласка, купуйте, асортимент великий. Іринка, а ось зараз перевіримо, яка ти хазяйка, лінива чи ні. Купувала квас чи сама робила? Мені чесно сказати чи збрехати? Ну, я думаю, що... Купувала. Я його, тому що не було часу зранку приготувати. Ось між нас... зйомками? Між зйомками. Давай, будеш мені допомагати. Mm-hmm. А наче, що нам необхідно? Лимон обов'язково. Ми його перерізаємо націл. Напевно, давай я розкрию, щоб бачили, що я тут роблю. І будеш вичавлювати зараз сік. Mm-hmm. Лимонного соку нам потрібно доволі достатньо. Тому що це теж такий один із основних елементів. Так само нам необхідно апельсин. Будьте ласкаві, придбайте, якщо хочете, щоб лимонад цей був смачний. До речі, це не лимонад, це коктейль. От я кажу ще раз, я вдома зараз експериментую, вигадую різні смаки. До речі, цей коктейль називається барабашка. А чому барабашка? Я поясню, тому що в нього має додаватися ще біле вино. Я проти алкоголю зранку, та й взагалі проти, тому не буде у нас вина, але все ж таки коктейль буде барабашка. Так, поки ти вичавлюєш сік, хочу сказати, що тут у нас є мед. Обов'язково має бути мед, тож попіклуйтеся про те, щоб він був. Ось він у нас тут є в мисці. І цей лимонний сік ми маємо змішати з медом. Другий лимонко також? Так, тому що має бути такий мікс, баланс смаків. Слухай, і солодкий. Але ж як тепер пахне? Дуже пахне. Я візьмусь, напевно, за м'яту. А ось яку м'яту? Свіженьку необхідно мати? Чи якщо у когось сушена ще з зими залишилася? Я проти сушеної м'яти, тому що літо, коктейлі, ну яка вона має бути? Має бути свіжа. Ще один такий нюанс, що м'яту на цей коктейль варто не перебивати в блендері, не рвати, а саме її потрібно дрібненько нарізати. Угу. Тому я зараз до цього і приступлю, напевно, поки ти ретельно вичавлюєш сік. Такі ось гарненькі половинки вийшли. Так, сік в мене з лимону є, я його виливаю до нашого річку. Ні, в якому разі виливаю його поки що до меду. Виливаю. Так. Її так, ну, дрібненько нарізати м'яту не потрібно. Ми її просто ножем трішечки потанцюємо, як то кажуть, ножем, для того, щоб вона дала свій сік і аромат. А там якось так гарно вирізати, нарізати її абсолютно не варто. Іринко, ми апельсинку нашу також так вичавлюємо? Так само вичавлюємо і апельсин. Так, ну, начебто процес пішов. Я вам рекомендую приготувати, дійсно, дуже смачно. Так. А, і ще один такий нюанс. Літо, ми десь ходимо на відпочинок, на море, дай на роботу, йдеш, хочеш щось випити. Тому я сьогодні обрала не прості стакани, да, а ось такі. Ви так само їх можете придбати, єдине дивіться на низ, щоб він був, ну, по ГОСТу, як то кажуть, да, щоб його можна було використовувати, щоб він був безпечний, вибачте, для здоров'я. Тому я вирішила по-молодіжному сьогодні обрати саме ось такі стакани. Іринка, ти знаєш, ти завжди у нас в тренді, завжди з модою в одному русі йдеш. Хто тобі таке сказав? Та я не знаю, мені всі телеглядачі розповідають, що Іринку бачили на Радянській, на Соборній тепер. І кажуть, яка ж вона була. На Соборній мене скоро вже виганяти будуть, скоро вже. О, щодо твоїх, можна сказати, навіть набігів на Соборну і на відвідувачів нашої головної центральної вулиці міста. Іринку, твоя рубрика «Експеримент», «Слово дня». Ой. Чіпляєш ти там людей? Так, я їх, вони мене, потім ображаються на мене, в соціальних мережах пишуть, навіщо ви робите з нас дурнів, тому звертаюся офіційно, дурнів, ні з кого не роблю, просто експериментую і відносяться з гумором до життя, до моїх рубрик, особливо до слова дня. Іринка, а ось щодо рубрики «Експеримент», я думаю, усім цікаво, звідки ти береш ідеї і натхнення на нові експерименти? Ну, з життя, а звідки ще брати? Вагітний ідеш, не вступили місце. Фух, і в рубрику, тому що девіз дійсно нашої рубрики – це життя.
життєві історії ми програємо і дивимось на те, як реагують люди. Як мабуть, реагують... уб'є мене Іринка за наступне питання. Це ж коли тебе до туалету не пустили? Було таке. Було. Це дійсно історія з життя 4 роки тому назад. Не в Миколаєві, безумовно, а в Києві. Тому думаю, а ну-ка я перевірю в Миколаєві, що у нас тут. Ну, як бачиш, пускали добрі люди і до туалету, і воду давали... І що хочеш. Інка, от взагалі від рубрики «Експеримент», які у тебе враження і, можливо, чому вона тебе навчила, що показала? Ой, ну які враження. Я дуже хотіла цю рубрику, давно хотіла. Я її настільки полюбляю, ну, дуже люблю, ідей дуже багато попереду. Навіть режисер ще не знає багатьох моїх ідей, які я там вже навигадувала, пригадувала, але розкриває мені людей. Ну, краще пізнаєш людей, які вони є, наші миколаївці, в таких моментах важких, тяжких, чи допоможуть. Ну, і це мене ще, знаєте, навчає бути більш сміливішою. Mm-hmm. Ну, як це, підійти до вулиці, на вулиці і сказати, дайте грошей на проїзд. Хто б це сказав, що я колись таке зроблю? Тому воно мене так, ух, стимулює, надихає. Це рубрика сильнішою робить. А ось тепер, щоб не ображалися телеглядачі, у твоїй рубриці достатньо? Да. Зараз ще вилью все з соковижималочки трошки. Давай. Ось так. Ось усі ображаються, що задаєш такі компрометуючі питання, слова, виставляєш іноді навіть у негарному світлі. Ну, а ось це? Ти завжди знаєш відповіді на питання, як розшифровується те чи інше слово. Ну, це, напевно, було самогубство і непрофесіоналізм, і недбальство запитувати у людей того, чого сам не знаєш. Безумовно, я знаю, і тим самим я нікого не роблю дурним. Ну, люди фантазують, вигадують, це ж кумедно, добре. Я вважаю, що не краса спасе наш світ, а гумор. Тому треба з гумором відноситись до життя, нічого такого нема. Зато потім я їм кажу, що, наприклад, те-то означає те-то. Вони, о, дякую, ще й ми тепер будемо знати, безумовно. А ось твоя рубрика «Смачний ранок» та «Їстівна азбука». Да. Те, чого чекають абсолютно усі зранку, четверг та п'ятниця, для тих, хто любить полосувати, мабуть, найкращий день. Ця рубрика чим тобі запам'ятається, чим вона тобі подобається? Ну, вона мені подобається приготуванням, тому що готувати я люблю. А попоїсти? Ну, коли був смачний ранок без їстівної азбуки, я любила посмакувати. А коли я взяла за їстівну азбуку, те не корисно, те не варто, те не треба, тому такий баланс тримаю тепер. Що ж, Ринко, ми перемішали наш медок. Ми перемішали, давай, не стій. Не стою. Не дам я тобі стояти, значить викладай лід. Обов'язково має бути так само лід сьогодні в нашому лимонаді. Пояснюю ще раз, хто тільки щойно приєднався. В нас тут мед, ми додали свіже вичавлений сік лимона та апельсина, сюди додаємо м'яту. Іринка, скільки сюди необхідно льоду? Скільки тобі не жалко, стільки і сипи. Я дівчина щедра, я цілий стакан можу насипати. Це Вітка, от поїдеш, Іночка, на відпочинок, і обов'язково зроби собі от такого коктейлю. Я тобі більше скажу, не буду чекати навіть відпочинок. Я думаю, що зараз, після нашого ранкового ефіру, ми з тобою разом приготуємо лимонад для абсолютно усієї нашої творчої групи, для нашої редакції. Ну, спробуємо принаймні. Так, тепер нам треба це помістити ось сюди. Переміщуємо. Так. Іринка, ось ми вже не секрет для усіх, збираємось у відпустку, у кожного свої плани. Ось Галина Щерба сьогодні ділилася з нами, що на відпустку поїде зі своєю улюбленицею Джесі. А ось які у тебе плани на відпустку? Я теж поїду зі своєю улюбленицею. Не буду казати з ким, але поїду. Плани до моря, до води. Я така літня людина, люблю сонце, вважаю, що літо треба на море. А ось ти любиш загорати, як до того казав наш гість, животиком до сонця чи, можливо, активний відпочинок? Животиком донизу. Отак лягаєш зірочкою і засмагаєш. Ну, зірка вона і на морі, зірка. Ні, ну читати люблю на морі, там люблю. І вивчати всякі нові слова. Ні, на морі я хочу забути про роботу, а просто почитати якісь легкі, може, роман жіночі, або там книгу якусь психологічну. Так, ось ми маємо, тепер наш основний інгредієнт, квас, доливаємо, не соромимося сюди. Мені вже хочеться скуштувати. Воно, можете змішувати, можете не змішувати, це не принципово. Накривайся, Вітка, я приберегла для тебе трубочку, ну давай я трішечки, так? Перемішай же для мене. Так, для того, щоб тобі смакувало. Ну, повірте, що принаймні пахне вже доволі непогано. Так, на ну смак що, так Ринку, само. Буду я куштувати. Пробую, тому що я ж вдома пробувала. Я вже робила неодноразово цю барабашку. 2 години після цього пройшло? Та вже 2 дні пройшло, давай. Але я з вином смакувала. Це те, що казала, що проти алкоголю. Ну, треба ж натурал, ну, по рецепту зробити, перевірити. Ну що? Травила! Ну, я й хотіла, щоб ми змінилися місцями.
Отчого отруїла, погано. Дуже смачно, Іринка. Справжня господиня. Знаєте, тепер я точно перевірила. Бо до того дивилася, думала, це готує, Іринка готує. Що вона там готує? Стоїть тільки допомагає. А тепер знаю, що Іра у нас справжня господиня, справжній кулінар. О, Боже, Іринка. Зробила коктейлі, вже кулінар.